майже місяць з дня, коли Миколаїв сколихнула новина про нелюда, який роками знущався з тварин. Історія отримала продовження. Подробиці в сюжеті далі. Це Марта. Ще одне цуценя, яке представники Центру захисту тварин разом із представниками поліції вилучили у миколаївського шкуродера. Історія, про яку ми вже розповідали, але, на жаль, вона ще триває. В січні поточного року мешканці одного з будинків на вулиці Казарського, зібравшись разом, заявили до Центру захисту тварин на свого сусіда, який, за їхніми словами, знущався та вбивав тварин у своїй квартирі. Підозри підтвердились. Тоді, приїхавши на дачу разом із поліцією, знімальна група телеканалу «Миколаїв» стала свідком жахливого видовища. Побачити господаря нам так і не вдалося. За заявою від представників комунального підприємства «Центр захисту тварин», поліція порушила провадження. Наші представители выезжали еще один раз с полицией, там был ордер на обыск, хозяин убежал, то есть сам непосредственно живодер Дима. В квартире был найден еще один щенок, которого мы изъяли, и он сейчас находится у нас на КП. Сотрудничаем с полицией, я надеюсь, что он не уйдет от ответственности. Представники Центру захисту тварин не збираються залишати це. В тих условиях, які там взагалі були, там знайти щось було складно. Серед кучі непонятно чого, різні мішки з одеждою. Я не знаю, як це назвати, тому що у цього чого-то немає названня. Воно виглядає просто як свалка. Саме так представник Центру захисту тварин описує квартиру шкуродера Дмитра, з якої при обшуку знов довелось забирати цуценя. Всі тварини, яких вилучили з квартири та дачі нелюда, були дуже залякані. Шокуючу річ нам повідомила і лікар-ветеринар. Для щенків норма – це коли вони в активній фізичній формі. Тут був перекорм, перекорм осознаний. Більше скажу, так як привезений во второй приход щенок – опять же, подтверждают породные показатели, то есть аспект делается на стафов. Став, я так понимаю, жутко, конечно, это звучит, но в мире тех людей, которые приветствуют собачье мясо, является первостепенным. При обшуку в квартирі була присутня мати шкуродера, яка вже двічі приходила до Центру захисту тварин і вимагала пояснень, на яких підставах забрали їх собак. А після того перейшла до прямих погроз на адресу представниці підприємства. Наши сотрудники получают угрозы. Да, это правда. То есть она угрожает и физической расправой, и моральной, и эзотерической, любой. Она мне говорила, что встретит обольет кислотой, поставит свечку за упокой, найдет меня, найдет на меня расправу, сглазит меня. Меня на допрос вызывали в полицию, так как Надежда написала на меня заявление. Розслідування триває. На те, що нелюда буде покарано, сподіваються і сусіди, і представники Центру захисту тварин, і миколаївці, яких обурила новина про шкуродера серед городян. А вилучені собаки знаходяться на підприємстві під наглядом кінологів і ветеринарів та чекають на добрих та турботливих господарів. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.